Івано-Франківщина на тиждень в червоній зоні. КПП на в'їзді в область, розважальні заклади закрито. Через ув'язнення Навального Євросоюз готує новий пакет санкцій проти Росії. Локдаун допоміг. В Ірландії популярний паб перетворили на шпиталь для диких тварин. На годинниках 12, а далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Оновлена статистика щодо коронавірусу. В Україні 3206 нових інфікувань, 53 людини померли, майже 1500 хворих ушпиталили. Найбільше підтверджених діагнозів на Прикарпатті, Вінниччині та Житомирщині. І за весь час пандемії на ковід в Україні перехворіли 1 300 000 людей. Критична ситуація на Івано-Франківщині. Ковідні стаціонари там заповнені майже на 100%. В області розгорнули мобільний шпиталь на 120 місць. Також в регіоні напередодні запрацювали 16 контрольно-пропускних пунктів. Там чергують поліцейські, медики, рятувальники та військові. Вони стежать за дотриманням карантинних норм перевізниками, перевіряють температуру у пасажирів, а за потреби і документи. До України надійде 500 000 доз вакцини проти коронавірусу. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на Фейсбук-сторінці. Препарат уже відвантажили із заводу-виробника в Індії. Спершу сироватку привезуть до Мумбаї, потім доправлять до України. Обіцяють, що під час транспортування будуть дотримані всі температурні вимоги. Нагадаю, вакцина, яку придбала Україна, спільна розробка Оксфордського університету та британсько-шведської компанії AstraZeneca, що має потужності для виробництва в Індії і рекомендована ВООЗ для екстреного використання. З дня на день Україна очікує на першу партію вакцини від коронавірусу. Нагадаю, препарати від компанії AstraZeneca вже прибули за місцем призначення і просто зараз перебувають на прямому маршруті до України. Вакцинація розпочнеться відповідно до затвердженого графіку. Усі охочі зможуть безкоштовно вакцинуватися проти COVID-19. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Він зауважив, що держава передбачила необхідний кошторис для безкоштовної імунізації усього населення України. Та щепити усіх одночасно не вийде через брак препарату. Тому у МОЗі розробили дорожню карту і порядок пріоритетної вакцинації. І до подій на сході України. Один раз російські окупанти порушили режим тиші минулої доби. Зі снайперської зброї ворог здійснив кілька пострілів по українських позиціях неподалік Світлодарська. Бійці об'єднаних сил були змушені бити у відповідь. Через щоденні обстріли та снайперський вогонь у нашому війську від початку року вже 11 загиблих. Українські армійці не вірять у можливість перемир'я. Кажуть, противник не дотримується обіцянок і постійно влаштовує провокації. Репортаж з передової Руслана Сміщука. Фронт знову гримить і гуркоче. Про перемир'я тут на передовій уже й не говорять. Натомість дедалі частіше звучить термін «стале загострення». Прилетіло 2 коп'я, 2 перельоти, 1 недольот. Собиралась працювати мінометка, по перехвату. Відкрили вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Це передові позиції в районі Красногорівки. Зустрічають вирвами в мерзлому степовому ґрунті. Був обстріл з СПГ і оце туди, куди вони попадали. Це розриви від 73 мм осколочних гранат. Військові такі гранати часто називають сапогами. Так от ці сапоги прилетіли серед білого дня, тоді, коли бойовики все-таки намагаються не світитися перед спостерігачами ОБСЄ. То перший в них був недоліт, других 2 був переліт. Спочатку вони працювали тільки зі стрілецької зброї та з крупнокаліберних кулеметів. Зараз вони почали застосовувати 120-ті міномети та 73 мм з СПГ. По нам працювати. Також і АГСами працюють. Тобто різноманітні види гранатометів. Поки працюємо, чуємо потужний вибух із боку сусідньої Мар'їнки. Це могли так само працювати зі сторони противника 120-ті міномети. Зазвичай десь в таке время вони починають працювати по населеному пункту Мар'їнка. Потім з часом вони переключаються на наш населений пункт. А це вже передова в районі Горлівки. І тут за доволі тривалий час бойовики знову застосували гармати. 12 штук ми зафіксували прильоти по наших позиціях. по різних позиціях. Випущених мін було в кількості до 30. Було виявлено, що працював не один розрахунок мінометної батареї, а два розрахунки мінометної батареї, які вели перехресний вогонь. Цей масований артналіт налякав місцевих, адже вони вже давно такого не чули. Падало дуже тяжело, слышно було. І где-то навіть в частний сектор прилетіло. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал Інтер. 1500 снарядів знешкодили сапери в районі операції Об'єднаних сил за попередній тиждень. Піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили понад 30 гектарів території у сірій зоні. Усі знайдені боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети передали для утилізації на спеціальному полігоні. Об'єднані сили продовжують відновлювати інфраструктуру Донбасу і допомагати місцевому населенню. У Харкові контррозвідка СБУ затримала місцевого мешканця, якого завербували російські спецслужби. Операцію провели, коли ворожий агент дістав повний комплект документів із грифом «таємно». Чоловік планував передати військовій розвідці РФ технічну документацію нового типу танкової броні. Його звинувачують у державній зраді. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Окуповані райони Донбасу на межі екологічного лиха міжнародного масштабу. Про це заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков під час брифінгу для держав-членів ООН. Він нагадав, що у 1979 році на території шахти Юнком, яка зараз під контролем бойовиків, радянський уряд експериментував із підземними ядерними вибухами. Через це утворилася радіоактивна порожнина, з якої треба постійно відкачувати воду. А окупанти вже 3 роки цього не роблять, і радіація проникає до горизонтів питної води. Тому Україна попросила МАГАТЕ направити експертів для моніторингу зберігання радіоактивних матеріалів на окупованих територіях. На Львівщині 2 чоловіків загинули від вибуху гранати. Одна жінка в тяжкому стані. Це сталося напередодні в Дрогобичі біля під'їзду одного із будинків. Відомо, що загиблі товаришували і нещодавно разом повернулися із заробітків у Польщі. Вибух прогримів за кілька секунд після того, як один із чоловіків дістав гранату. Цей момент зафіксували камери спостереження. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». На Дніпропетровщині закривають Апостолівський ліцей-інтернат. Учителів попередили, нових учнів з наступного року не набиратимуть. Ця звістка обурила і колектив, і батьків школярів. Люди з розпачу вийшли під стіни мерії. Чи почули їх чиновники, розкажуть наші кореспонденти. В Апостолівському ліцеї-інтернаті навчаються більш як 140 дітей з 8 до 11 класу. Це заклад з поглибленим вивченням математики. Саме тому Меланія і перевелась сюди зі звичайної школи. Профільність у нас определяється з 10 класу, але я хотіла б навчатися більше до математичного напрямку. Хотіла поступити на фармацевта, в медицину. Микита, цьогорічний випускник, за період навчання захищав честь ліцею на всеукраїнських конкурсах, виступав з доповідями на конференціях Малої академії наук. Своїми успіхами завдячує педагогам. Загальний процес проходить дуже цікаво і ефективно, тому що нас вивчають кращі вчителя. Тут навчаються діти з Херсонщини, Харківщини та віддалених сіл Дніпропетровщини. Живуть у гуртожитку від ліцею. Проте вчителів попередили, наступного навчального року нового набору учнів не буде. Бо за новою освітньою реформою, щоб заклад отримав ліцензію, потрібно з його назви вилучити слово «інтернат». Проте освітяни не можуть домогтися цього вже 2 роки. Ми запропонували перейменувати Апостолівський районний ліцей-інтернат за тими вимогами, що необхідно було, в Зеленодольський ліцей Зеленодольської міської ради Дніпропетровської області. 3 рази нам відхиляли. На захист ліцею-інтернату вийшли батьки учнів. Ни в какой школе дети такого образования не получат. И поэтому мы заинтересованы сохранить этот лицей, потому что нашим детям хочется дать хорошее будущее, хорошие профессии. У міськраді свою відмову пояснюють, мовляв, якщо перейменувати ліцей до завершення навчального року, у випускників можуть бути проблеми. Всі наші випускники зараз вже зареєструвалися на зовнішнє атестування, на ЗНО. Якщо ми зараз внесемо зміну назви і затвердимо статут, є такий ризик, як те, що вони не зможуть здавати ЗНО, тому що вони зареєструвалися за новим учбовим закладом. Тому що правки можна вносити до 22 лютого. Зрештою, посадовці та викладачі таки дійшли згоди. На сесії міськради депутати ухвалять рішення про перейменування. Однак набере чинності воно лише після закінчення навчального року, щоб діти змогли скласти ЗНО, а керівництво ліцею отримати необхідну ліцензію. Ольга Клюєва, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпропетровська область. Спалах кишкової інфекції стався у дитячому садочку на Тернопільщині. Діагноз підтвердили у 9 дітлахів із села Джурин, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. 2 дошкільнят перебувають на стаціонарі, 7 лікуються амбулаторно. Наразі у садочку проводять санітарно-гігієнічні та протиепідемічні заходи. Незвичну контрабанду намагалися ввести до України група китайців, які прилетіли із Куби. Пасажири спробували пронести зеленим коридором повні валізи кубинських цигарок та гомеопатичних препаратів, зокрема ліки із отрути блакитного скорпіона. Загалом митники вилучили забороненого товару на майже 5 мільйонів гривень. Уже з березня в Україні почнеться індексація пенсій. Їх планують підвищити на 11%. Загалом цьогоріч Кабмін обіцяє 3 етапи перерахунку виплат. З квітня пенсіонерам, які продовжують працювати, сума залежатиме від зарплати і стажу. З липня до 2600 гривень підвищать пенсію українцям, яким за 65 років. А тим, кому вже є 80, обіцяють платити 3340 гривень. Ще кажуть про щомісячні доплати людям старшим за 75-80 років – це по 400-500 гривень. А наприкінці року Кабмін запланував збільшити прожитковий мінімум. На Дніпропетровщині за ремонт даху в одній зі шкіл заплатили 4,5 мільйони гривень, а покрівля досі тече. Після лютневих опадів затопило майже всі класи на 2-му поверсі, мокрі стіни і на 1-му. Школу довелося закрити, а 5000 дітей перевести до іншого закладу. Усі подробиці далі. Класи 2-ї новомосковської школи нагадують будівельний майданчик. Облущена стеля, обдерті шпалери – це наслідки лютневих опадів. Это класс моего ребенка, мы здесь учимся, и вот последний дождик, вздулись обои, все благополучненько так потекло хорошо. С той стороны еще мокрое пятно даже видно за шкафчиком. То есть, ну, такие вот последствия всего происходящего. Парадокс у тому, кажуть батьки, що в листопаді тільки-но капітально відремонтували дах школи. З міського бюджету на це витратили 4,5 мільйони гривень. Та й пішли перші сильні опади, і дах знову не витримав. З покрівлі по стінах вода дісталась аж до класів 1-го поверху. Підрядник негайно прийшов, обслідував той стан, в якому знаходиться покрівля, ті місця, де відбулося протікання. Були прийняті ним негайні міри по усуненню цих недоліків. Наразі більша частина з них вже усунута. І тепер проводяться поточні такі косметичні ремонти. Вони на це пішли з легкістю. Там є смотрові окна, розумієте? А смотрові окна, коли зимою топиться, треба їх чуть-чуть приоткрити, тому що знизу йде тепло, зверху холод. І образується конденсат. Сейчас мы приоткрыли, еще раз все задули, все затянули. Нічого не є, там все чисто, сухо. На час ремонту 500 учнів перевели до іншої школи. Потіснили молодші класи, та батьки проти такої зміни. По санитарным нормам там не оборудованы даже туалетные комнаты. Там маленькие кабинки, которые для младшей школы. А ютятся теперь старшеклассники, у них уроки по 35 минут. То есть родители против того, что детям не даются полноценное обучение. В управлінні освіти і батьків, і дітей просять почекати. Мовляв, зараз для дітей обрали найоптимальніший варіант. Інакше навчальний процес взагалі треба зупиняти. Поки не настане той момент, коли ми будемо 100% мати розуміння, що дітям абсолютно нічого не загрожує, їхньому безпеці і здоров'ю, то зрозуміло, що рішення про повернення в цю школу, в старшу школу, не буде прийняти. Наразі проводиться інструментальне обстеження приміщення. Завершити косметичний ремонт у класах планують вже наступного тижня. Усі витрати взяв на себе підрядник. Ольга Клюєва, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпропетровська область. Іран завершив розслідування катастрофи літака МАУ. Зараз складають обвинувальний висновок, повідомили в Судово-юридичній організації Збройних сил країни. Судовий розгляд почнеться після попереднього процесу за участю обвинувачених та сімей жертв. Нагадаю, Боїнг міжнародних авіаліній України, який летів із Тегерана до Києва, був збитий у небі над Іраном торік у січні. Загинули усі, хто був на облавку, 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Після кількох днів заперечень офіційний Тегеран все ж визнав провину, повідомивши, що пасажирський лайнер військові помилково поцілили із зенітно-ракетного комплексу. У Мексиці розбився літак із військовими. Авіатроща сталася невдовзі після злету. Загинули 6 людей, всі, хто був на облавку. І схожа катастрофа трохи раніше сталася в Нігерії. Літак Збройних сил упав біля міжнародного аеропорту Абуджі. Загинули 7. За словами очевидців, пілот зумів відвести повітряне судно від житлових кварталів. Воно впало на поле і повністю згоріло. Я була свідком того, як літак розбився. Я саме хотіла вийти з дому, коли побачила судно, що наближалося. Так, ніби воно мало приземлитися перед нашим комплексом. Я здивувалася, що це таке, але пілот просто боровся за порятунок літака. 2 людей постраждали унаслідок авіаінциденту в Нідерландах. У повітрі спалахнув двигун вантажного літака, що прямував до Нью-Йорка. Уламки мотора упали в населеному пункті, пронизали автівку та дах одного із будинків. Травмовані пенсіонерка і дитина. Попри несправність, пілотові вдалося безпечно провести екстрену посадку на литовище. І аналогічний випадок стався у США. Там зайнявся двигун пасажирського літака, його частини попадали у двори, минулося без потерпілих. Авіаційна адміністрація розслідує інцидент, також розпочала перевірку справності всіх бортів такого типу. Сьогодні Євросоюз може запровадити нові санкції проти Росії через ув'язнення опозиціонера Олексія Навального. Обмеження узгодять на зустрічі очільників дипломатичних відомств країн ЄС. Найімовірніше, санкції торкнуться фізичних осіб та організацій. Їх запровадять через новий механізм, який передбачає покарання порушників прав людини. Минулого тижня Європейський суд з прав людини ухвалив, що російська влада повинна негайно звільнити Навального. Однак у Москві назвали це втручанням в судову систему країни. США готують відповідь на масштабну хакерську атаку проти компанії SolarWinds. Злам програмного забезпечення у березні торік зачепив близько 100 підприємств приватного сектору та 9 федеральних агентств. У кібернападі підозрюють російських урядових хакерів. Як зазначили у Білому домі, це будуть не просто санкції, покарання поєднуватиме різні інструменти впливу. В Іспанії не вщухають протести через ув'язнення відомого репера. У середмісті Барселони сотні людей зібралися на мітинг. Сталися й сутички з поліцією, однак загалом ніч минула більш мирно, ніж у суботу. Тоді демонстрації переросли у хвилю насильства. У правоохоронців жбурляли пляшки, підпалювали сміттєві контейнери і трощили вітрини магазинів. За бійки та пограбування крамниць поліція заарештувала 9 мітингарів. Протести вирують від вівторка. Реп-співака Пабло Хаселя засудили до 9 місяців позбавлення волі за образу короля і поліції в текстах пісень та в соцмережах. Я впевнена, ми живемо у репресивній поліційній державі. І я прийшла заявити про свої громадянські і політичні права. Я хочу підтримати молодь, що цього тижня затято намагається захистити наші права і свободи, захистити спротив, який нам показав Пабло Хасель. Противники військового перевороту в М'янмі оголосили загальний страйк. На вулиці вийшли тисячі протестувальників. Попри те, що влада погрожує силовим сценарієм. Напередодні вона застосувала зброю проти мітингарів, кілька людей загинули. Щоденні масові акції непокори тривають вже 2 тижні. Армійська верхівка і генерали захопили владу в країні 1 лютого. Західні держави засудили ув'язнення колишнього керівництва та насильство проти маніфестантів. А США запровадили санкції проти заколотників. Ізраїльські правоохоронці шукають корабель, що спричинив екологічну катастрофу в Середземному морі. Майже 150 кілометрів берегової смуги забруднені нафтопродуктами. Чорні плями у воді та на узбережжі трапляються від Хайфи до Ашкелона. У заповіднику Гадор загинула риба, черепахи та інші морські мешканці. Під час прибирання пляжів кількох добровольців ушпиталили після вдихання випарів нафти. Тож влада закликала жителів триматися подалі від місць забруднення. За підрахунками Міністерства екології, для відшкодування збитків знадобляться десятиліття. Я говорив з міністром енергетики Єгипту, і ми запропонували, щоб всі кораблі працювали на природньому газі, а не на паливі, що, як ви бачите, забруднює довкілля. Гадаю, якщо збереться спілка кількох країн, за кілька років ми зможемо запровадити цю величезну зміну. Масковий режим у Сполучених Штатах може зберегтися і наступного року. Про це американців попередив головний інфекціоніст країни Ентоні Фаучі. Однак це питання залежатиме від багатьох чинників, зокрема вакцинації та рівня захворюваності. Нині він найвищий серед усіх країн, а кількість померлих сягнула півмільйона. Загалом на коронавірус у світі захворіло вже понад 11 мільйонів осіб, майже 2,5 мільйони померли. Одужали більш ніж 87 мільйонів, вакциновано близько 3,5 мільйонів людей. Завдяки успішній вакцинації Ізраїль почав скасовувати карантинні обмеження. В країні запрацювали басейни, спортзали, торговельні центри та музеї. Але відвідувати їх можуть лише громадяни з так званими зеленими паспортами, тобто довідками про щеплення чи наявність антитіл після хвороби. Медики зазначають, після масової імунізації приріст хворих на коронавірус різко знизився. По дві необхідні дози вакцини вже отримали майже 3 мільйони ізраїльтян, і це третина населення країни. В Ірландії закритий через локдаун паб перетворили на шпиталь для диких тварин. Перший в країні. Кого вже встигли прийняти та як власник закладу зважився на таке, розповість Ольга Жидецька. Замість застільних пісень у популярному пабі Таранарі тепер голодне мекання. І гамує галас не пиво, а молочна суміш із пляшечки. Дике козеня, травмоване птаство та перелякана лисичка – це перші постояльці щойно відкритого шпиталю для тварин у містечку Наван у графстві Мід. Поступився службовими приміщеннями для недужих братів менших господар місцевої таверни. Колишні стайні та склад якнайкраще підійшли фахівцям Центру реабілітації диких тварин. Ми вже прихистили кількох лебедів, кань і цього голуба. Готуємося до сезону сиріт. Найскладнішою для нас пори. Буде багато пташенят, лисенят та інших тварин. Через це найближчі півроку ми будемо дуже завантажені. Таверною Таранарі родина Джеймса Маккарті володіє вже кілька поколінь. Пандемія боляче вдарила по сімейному бізнесу. Через уже третій локдаун торгувати таким закладом в Ірландії дозволено лише на виніс. Господар пабу усміхається. Ніколи й не подумав би, що прийматиме у своїх стінах таких незвичайних гостей. Ми звикли до єдиного усталеного способу життя, і коли він руйнується, залишається порожнеча. Але минає час, і її замінює те, що раніше ви навіть не розглядали як імовірне. Паби в Ірландії – частина культури і важливе місце зустрічей, особливо в глибинці. Коли ж завсідники Таранарі почули про зміни в улюбленому закладі, охоче прийшли допомогти з переобладнанням. Кажуть, пандемія навчила, завжди треба підтримувати одне одного і берегти природу, адже людина – одна з її міцно взаємопов'язаних ланок. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Американські енергетики відновили електропостачання у Техасі. Через найсильнішу за останні 30 років снігову бурю деякі жителі штату майже тиждень залишалися без електрики. Через це влада розпорядилася розгорнути тимчасові притулки, а волонтери активізували роботу продуктових банків. У них роздавали харчові набори і питну воду. Вихідними до таких пунктів вишикувалися черги. Ми займаємося розподілом води і харчів. Не всі могли кип'ятити воду з водогону через брак електрики. У багатьох родин продукти пропали в морозилках. І, звісно, є сім'ї, які нині перебувають у складних економічних умовах. Тижні морозної погоди перетворили Ніагарський водоспад на палац снігової королеви. Кам'яні пороги вкрили величезні крижані брили і каскади бурульок. Між ними з хрукотінням мчать нестримні потоки води. І без того казкове видовище доповнила веселка. Туристи поспішають помилуватися неймовірними краєвидами, адже надалі синоптики прогнозують відлигу і заметілі. А в Україні вже відлига. На всій території, крім Сходу, сьогодні та завтра вдень триматиметься плюсова температура. У містах в очікуванні стрімкого танення снігу лагодять дренажну систему та збивають лід і бурулю з дахів. Прогнозують, що тепла погода триватиме щонайменше до кінця тижня. Я вам бажаю сонячного настрою, незалежно від погоди за вікном. Як розвиватимуться події понеділка, ми з вами поговоримо о 17:40. Дякую, що ви з нами.